вітаю. Це новини на відкритому у студії Юлія Демченко. Про події вівторка дивіться просто зараз. У Дніпрі через грип всі школи закриють на карантин. У Дніпрі радилися, як комунальним підприємствам стати енергоефективними. Стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Державні нагороди отримали 15 мешканців Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально просто зараз. У Дніпрі всі школи закриють на карантин. Про це написав на сторінці у соцмережі заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Захворюваність на грип та ГРВІ в області перевищила епідемічний поріг. Через епідемію навчання у школах Дніпра припиняється з 6 по 17 лютого. За останній тиждень кількість хворих у регіоні зросла на 44%. До лікарів звернулися понад 26 тисяч мешканців. Більшість з них – діти. На карантин уже відправили майже 99 тисяч школярів Дніпропетровщини. Дитячі забавки закінчилися пожежею. Займання сталося у квартирі в Новокудацькому районі Дніпра. Пожежу спричинили двоє дітей. Вони налили воду на розпечену пательню з маслом. Погасили вогонь сусіди до приїзду рятувальників. Ніхто не постраждав. Пошкоджено лише натяжну стелю. Поліція Дніпра затримала чоловіка, який незаконно виловив понад 70 кілограмів риби. Своїм незаконним рибальством він завдав збитків майже на 10 тисяч гривень. У браконьєра вилучили рибальські сітки та електролов. Відкрито кримінальне провадження. Горе-рибальці загрожує штраф або до 3 років тюрми. В Україні планують створити єдину екстрену лінію 112. Вона має покращити сервіс та зменшити час на обробку екстрених викликів. Дніпропетровщина – перша пілотна область, де 5-й рік поспіль працює єдина диспетчерська служба. Тут готові допомагати цілодобово майже півсотні фахівців. Половина з них – диспетчери-евакуатори, які безпосередньо передають отриману інформацію на смартфон бригади швидкої. Також у регіоні діє служба 112. На неї щорічно надходить понад 7 тисяч дзвінків. Сьогодні ми епізодично дуже співпрацюємо із службою 112 і отримуємо від служби 112 певну кількість дзвінків. Можливо порівняти, якщо на рік надходить до єдиної диспетчерської Дніпропетровської області понад 1 мільйон дзвінків, то від служби 112 ми отримали за 2019 рік 7892 дзвінки. Кожен житель Дніпропетровщини відчуває, розуміє, що до нього прийдуть на допомогу. Якщо він звертається хоч окремо на 103, хоч робить дзвінок на 112. Існують всі протоколи взаємодії, існує повне порозуміння між всіми службами, але є ряд таких моментів, які потребують зміни або доповнень в законодавчій базі. Як комунальним підприємствам стати енергоефективними? Про це сьогодні на черговій зустрічі говорили енергоменеджери Дніпропетровщини. Побувала на ній наша Лідія Дмитрашко. Енергоменеджерка Юлія Сабатюк вже має досвід впровадження енергоефективних проєктів у Луцьку. Там у місцевій школі номер 1 утеплили фасад та встановили сучасну котельню. У такий спосіб знизили енерговитрати. Тепер жінка ділиться досвідом у Дніпрі. Дуже великі кошти ми сплачуємо за ті енергоносії, які фактично використовуємо по бюджетних закладах. Тому якраз той досвід впровадження тих енергоефективних заходів, він показує про те, що споживання можна зменшити наполовину. На зустрічі місцевому самоврядуванню радили запровадити спеціальну посаду енергоменеджера, який буде опікуватися питаннями енергоефективності. В Україні пілотно вже створено 3 мережі енергоменеджерів – у Дніпропетровській, Житомирській та Івано-Франківській областях.
Дніпропетровська область є одною із область із трьох областей, які впроваджують новий пілотний проект на території України розбудова мережі енергоменеджерів. Енергоменеджери на сьогоднішній день це тема дуже нова. Вона актуальна з огляду на енергоефективні технології. Органи місцевого самоврядування, так, то вони формують себе у своєму складі в залежності від площі своєї території, формують у себе або одного співробітника, або відділ, або департамент. І, відповідно, це є територія, за яку вони відповідають. Ну, відповідно, остаточна мета – це довести клас енергоефективності будівель вище класу С. За словами експертів, енергоефективні заходи дозволяють економити бюджетні кошти громад. Гроші, які заощаджують на оплаті енергоносіїв, йдуть на інфраструктурні проєкти. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні 15 мешканців Дніпропетровщини отримали державні нагороди. Їх вручили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Серед нагороджених – шахтарі, трактористи, залізничники, енергетики, зоотехніки, артисти, вчителі та тренери. У Дніпро-ОДА кажуть, такі відзнаки – гарна мотивація для людей працювати ще краще та показувати гарний приклад колегам. Це і трактористи, і зоологи, і вчителі. І артисти, тобто і керівники підприємств, абсолютно різні люди, які своєю невтомною працею, великою роботою постійно прославляють нашу область. І доказали всім своїм друзям і родичам, і колегам, що вони найкращі. Ну, я, звісно ж, безмірно щаслив отримати таку високу нагороду, заслужений артист України. Звісно, це дуже важлива нагорода і, мабуть, я жив, ну, йшов всю життя до цього. ЗНО вже близько. В Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Реєструватися можна до 24 березня. Подробиці знає наша Кристина Малікова. Владислава незабаром закінчить школу. Планує вступати на економічний факультет. Тому реєструється на ЗНО з української та англійської мови та з математики. Дівчина розповідає, приділяє підготовці по декілька годин на тиждень, аби успішно пройти тестування. Можливо, самопідготовка близько однієї години, плюс репетитори, англійська мова – 3 години. Математика – 1 година. Іван ще не вирішив, куди планує вступити. Тому реєструється на ЗНО з математики, української, англійської та історії України. Планує перевірити свої знання на пробному незалежному оцінюванні. У школі нам ще не проводять пробні тестування, буде пробне ЗНО. Це буде наприкінці березня. Я вже зареєструвався на це пробне ЗНО з української мови та англійської мови. А готуюся, я купив різні конспекти та вчу кожен день. Вчителі допомагають учням правильно зареєструватися на ЗНО. Під час реєстрації там нічого складного немає. Якщо всі документи зібрані, а там невелика кількість документів, це просто паспорт потрібно, це 2 фотокартки розміром 3×4. І якщо є необхідність, якщо людина з особливими фізичними потребами, то ще треба медичну висновок про те, що її ці особливі умови забезпечили на пункті тестування. Майбутні абітурієнти можуть зареєструватися самостійно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Треба заповнити картку учасника ЗНО та обрати предмети. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 24 березня. Кристина Маліко, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Хоча зима цьогоріч тепла, опалювальний сезон триває і наразі актуальна тема субсидій. Порядок її оформлення цьогоріч змінився. Ті, хто хоче самостійно оплачувати комуналку, можуть отримати пільгу на банківський рахунок або живими грошима. Що для цього потрібно, у студії «Відкритого» розкаже начальниця відділу прийому громадян з питань субсидій та інших пільг Самарського районного відділення Дніпра Нінель Бойко. Вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, українці мають право отримувати субсидії як на банківську картку, так і готівкою. Як зараз можна оформити монетизацію субсидій? Мені відомо, що раніше це можна було зробити тільки до 15 жовтня. Що змінилося зараз?
Да, особи, які звертаються за призначенням субсидії, зараз отримують житлову субсидію в грошовому вигляді. Є два види виплати цієї субсидії, житлової субсидії. Це безготівкова і готівкова форма виплати субсидії. Громадяни отримують отримують житлову субсидію в грошовій формі, в готівковій формі. Це ті, які в прошлому опалювальному сезоні отримували субсидію в безготівковій формі, або які, у яких відсутня заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги. А громадяни, які вперше звертаються за призначенням житлової субсидії, вони отримують житлову субсидію в безготівковій формі шляхом перерахування на Ощадбанк. А що треба, аби отримати готівкову монетизацію субсидій? На жаль, діючим законодавством не передбачено, якщо людина отримує вже житлову субсидію в безготівковій формі, то вона тільки після закінчення сезону вона зможе отримувати готівкою в грошовій формі, грошовій готівковій формі. І громадяни, як я вже казала, які в минулому опалювальному сезоні отримували субсидію, вони зараз всі до одного отримують грошові в готівковій формі шляхом перерахування на їх особові рахунки в банку або через відділення акціонерного товариства «Ощадбанк». Особи, які отримують субсидію, отримують які пенсію, то вони отримують житлову субсидію за способом виплати пенсії, тобто або на їх особові рахунки в банку, або через відділення, Укрпошти. А особи, які не отримують пенсію, вони отримують шляхом перерахування на Ощадбанк. Які документи треба подати, щоб отримати субсидію, і скільки зараз мешканців Дніпра отримають пільги? Да, механізм призначення житлових субсидій значно удосконалюється вже з 95-го року. Ми призначаємо субсидії, і значно спрощений механізм призначення житлових субсидій для громадян. Зараз для призначення житлових субсидій вони надають тільки заяву і тільки декларацію про доходи. Якщо людина мешкає за договором оренди житла, чи подає копію договору оренди. Заяву та декларацію можна подати як особисто в управлінні соціального захисту населення, або направити через поштове відділення, або в електронному форматі, через офіційний веб-портал нашого Міністерства соціальної політики, або через інтегровані ним системи з підписанням, з електронним підписом. І на даний час, якщо раніше, то люди багато кількість документів здавали для призначення житлових субсидій. Це довідки про склад сім'ї, довідки про забезпеченість комунальними послугами, довідки про розмір доходів кожного окремого громадянина. Зараз цю роботу проводять працівники управлінь соціального захисту населення. На питання, скільки отримувачів житлових субсидій, на даний час у місті Дніпрі 45,5 тисяч отримувачів житлових субсидій. Порівняно з прошлим роком, це 67,5 тисяч отримувачів субсидій. Це ми бачимо, чим це обумовлено, зменшення кількості субсидій. Є ріст заробітної плати також, поступовий зріст пенсії. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо виникають борги, чи можуть відмовити в отриманні субсидій? І взагалі, які є приводи для того, щоб відмовити в отриманні субсидій? Да, одним із умов призначення житлових субсидій або на наступний період, або вперше, коли звертається особа за призначенням житлових субсидій, є відсутність боргів по сплаті за житлово-комунальні послуги, просрочена понад 2 місяці. Загальна сума, якої перевищує 20 неоподаткованих прожиткових мінімумів. Це 340 гривень. Також, при яких не призначається житлова субсидія, це якщо сім'я мешкає в житловому приміщенні, загальна площа якого перевищує 120 квадратних метрів в багатоповерхових будинках і 200 квадратних метрів в індивідуальних будинках. Також житлова субсидія не призначається громадянам, які мають у своєму володінні автотранспортний засіб, з дати випуску якого минуло менше, ніж 5 років. Також житлова субсидія не призначається громадянам, які здійснили купівлю протягом 12 місяців перед днем звернення за призначенням житлової субсидії, купівлю якоїсь земельної ділянки, будинку, транспортного засобу, або платили якісь послуги, крім послуг з навчання та послуг лікування, на загальну суму більше 50 тисяч гривень. Також житлова субсидія не призначається громадянам, які
які згідно державного реєстру боржників мають заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги. Також житлова субсидія не призначається громадянам, яким протягом періоду, за який враховується за призначення житлової субсидії, вони зовсім відсутні доходи, або у них вони не сплатили єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Дуже дякую вам за такі змістовні відповіді. Сьогодні ми говорили про субсидії. У студії відкритого була начальниця відділу прийому громадян з питань субсидій та інших пільг Самарського районного відділення Дніпра Нінель Бойко. І до інших тем. 16 видів раку – саме стільки хвороб криється в одній цигарці. Сьогодні у Всесвітній день боротьби з онкохворобами активісти Дніпра вийшли на центральну площу, аби застерегти городян від шкідливої звички. Вони організували фотовиставку під назвою «У вашому диму легень не знайдено». Долучилася і наша кореспондентка. Моторошні ілюстрації, кошмарні лозунги та фото знівечених облич – це елементи фотовиставки, яку «Просто небо» представили дніпрянам. Її головний меседж зрозумілий кожному – куріння вбиває. Після перегляду Христина зізнається, шкода куріння для неї не новина. Я вже дівчинка пугана, тому я вже все бачила. Дівчина палить вже багато років. Переконана, бажання кинути цю згубну звичку має йти від самої людини. Чоловік повинен сам бросити. Сам. Ну, якщо чоловік захоче, він бросить. Це все психологічно в голові сидить. На Юлю виставка таки справила враження. Дівчина впевнена, цими застережливими плакатами активісти можуть достукатись до людей. Вони моторошні. Тобто вони показують ось дійсно те, що може бути, якщо люди будуть продовжувати палити. Організатори виставки не тільки запрошували переглянути експозицію, а й закликали підтримати законопроєкт про шкідливий вплив тютюну. Документ збирається прийняти Верховна Рада. Молодь роздавала перехожим бюлетені про деталі законодавчої ініціативи. А якщо дуже коротко, цей законопроект містить собі ідею того, щоб заборонити продаж електронних сигарет та різних тютюнових виробів особам до 21 року, тобто збільшити ценз, скажімо так. Пачки цигарок мають виглядати одним кольором, однаково із 60% площі мають покриватися саме інформацією про те, що до чого призводить саме тютюнопаління. Фотовиставка «У вашому диму легень не знайдено» одноденна. Її експонати активісти планують передати до молодіжних центрів Дніпра, щоб у такий спосіб нагадувати про важливість здорового способу життя. Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Відвідав 52 країни та намотав 33 тисячі кілометрів автобанами Європи і Азії. Італієць Клаудіо Куерчолі півроку мандрує світом на власному міні-авто. Зараз гостює в Україні, куштував борщ, оцінив якість наших доріг та українську гостинність. І журналістами відкритого мандрівник поділився враженнями та розповів про майбутні подорожі. Шеф-кухар з Італії Клаудіо Куерчолі восени відмовився від кухарських прилад та пересів за кермо ось цього невеличкого авто. У мандрах він для нього і готель, і транспорт, і музей одночасно. Тут дуже комфортно та затишно. Так я їду. Ось так сплю. На помітному місці в салоні автівки Клаудіо розмістив свою колекцію сувенірів з різних країн. А ось це подарунки. Деякі я купую, деякі дарують місцеві мешканці. А ось на бампері – прапори країн, які встиг відвідати. Загалом 52 держави. Подолав 33 тисячі кілометрів і зробив висновок – поганих доріг не буває, лише складні. Шлях, що подолав від Одеси до Запоріжжя, каже, найскладніший. Мандрівник каже, у кожній країні витрачає небагато, усього по 40 доларів. За ці гроші намагається і музеї відвідати, і місцеві страви скуштувати. З кулінарних шедеврів йому найбільше запам'яталися вірменські м'ясні делікатеси та український борщ. Принципово надегустую італійську їжу в Європі, бо вона дуже відрізняється. Із Дніпра Клаудіо вирушить до Чехії, потім до Білорусі та Молдови. Там також відвідає ринки, ресторани та музеї, познайомиться з місцевим колоритом, мандруватиме світом до кінця квітня. Юлія Демченко, Денис Крикус, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».
У Кам'янському пройшов чемпіонат з козацького двобою. Він зібрав 150 бійців. Демонстрували свою майстерність спортсмени різного віку, рівня підготовки та з різних міст України. Брала участь у змаганнях і місцева юнацька спортивна школа номер 1. По-козацьки завзяті, по-спортивному загартовані. Відкритий турнір з козацького двобою вже 5-й рік поспіль збирає спортсменів, які демонструють навички бойового мистецтва. Хочу відмітити, що цей вид спорту готовить не тільки сильних мужчин фізично, але й волевих ребят, які стануть захисниками своїх сімей і нашої родини. Цьогоріч на турнір приїхали 150 спортсменів з різних міст області та України. Змагання проводилися паралельно на татамі та у ринзі. Це рекордна кількість спортсменів за всі часи моєї роботи в козацькому двобої. Це свідчить про те, що дійсно розвивається козацький двобій як національний вид бойового мистецтва. На турнір запросили учасників бойових дій на сході України. Вони вболівали за всіх учасників, а от за маленьких козаків – найбільше. В своє время козаки за Вчищали Україну, зараз це якраз козацтво возрождається. Я думаю, що такі соревновання треба проводити чаще. У командному заліку золото здобула команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Загалом спортсмени з Кам'янського завоювали 34 золоті, 26 срібних та 38 бронзових медалей. Сергій Сичов, Юлія Демченко, Євгеній Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся на відкритому і до наступних ефірів.